приїхали. Ну, це не якісь там регулярні рейси, ще щось, ну. Помаши, дядя ручка, да. Да, дядя ручка. Помаши так ручкой. Помаши так ручкой. Как ты? Воздушный Саша, поцелуй. Саша, ускоряемся на 6 часов комендант. Документи всі, щоб усе сразу не лазили, ніхто не шукав. Да, всіх документів. Телефона всі поудаляли, всі номера всі. Ніхто, щоб ні фотографії, нічого не було. І так, да, тримайтесь, бо така дорога погана. Весь нам вже здав там. Слышь, там кто-то пошел за багажом. Добре, я иду покажу. Скажете папі, що я уїхала, як ви побачите. Юра, кого він відправляє?